Автомобільна аварія забрала життя молодої жінки. Потерпіла була жителькою села Саражинка. Водій, що скоїв наїзд, 41-річний балтянин. Медична експертиза встановила, чоловік був у стані алкогольного сп'яніння. Подробиці далі. Місто Балта, вулиця Садова. 12 січня тут відбулася страшна дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої загинула 25-річна жінка. Нині про трагедію нагадують сліди шин на дорозі, розбите скло та кров, яку присипали люди. Ввечері водій ВАЗу вже їхав додому. Він мешкає тут, на Садовій. Залишилося проїхати ще кілька метрів. На вулиці світ, два дні фонарна лінія не горіла, темно. А вона йшла по дорозі і не розминулася. Зразу скоро приїхала. Ну, видно, зразу наложили шину, а видно, пульс був у неї ще. Від отриманих травм жінка померла в кареті швидкої допомоги. Удар такий був, що вона вискочила, аж досікла. Люди йдуть не так, як положено. Треба на зустріч машини йти, а не по правій стороні, так як машини їдуть. А він повинен тверезо їхати. Експертиза показала, що чоловік дійсно знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, в результаті чого відомості за даним фактом були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого. Якщо вина буде доведена, водію загрожує позбавлення волі строком до 8 років та позбавлення права керування транспортним засобом до 3 років. Як стало відомо, водій не зразу зрозумів, що наїхав на людину, оскільки ще кілька метрів протяг потерпілу на своєму автомобілі. До того ж, люди скаржаться, що бракує тротуарів, які або вкрай поганому стані, або ж взагалі відсутні. Побудували нормальну дорогу, по якій гасають, не їздять, а гасають машини. Справа в тому, що для людей просто немає тротуарів взагалі. Тому й більшість людей саме ходять по проїжджій частині. Прокуратура вимагає для водія запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Про це повідомили в прокуратурі Одеської області. Єлизавета Анохіна, Юрій Балагула, Балінформкомпанія.